серйозна думка. Добрий день, мене звати Домінік Дубровський. Я з України, з міста Дрогобич. Є музикантом, закінчив Львівську академію, клас фортепіано. Наступний мій інструмент музичний – орган. Власне, ми стоїмо біля церкви Святої Анни в центрі Варшави, де я заграв дипломний концерт. Протягом 3 років після академії був волонтером на Закарпатті, обожній Закарпаття. На жаль, Закарпаття не дало мені перспектив кар'єрних, розвиватися, заробляти гідну платню. І крім цього, не дуже в Україні, не дуже бачив потреби в тому, що я роблю. Це ще було перед всіма трагічними подіями на Майдані. Я прийняв рішення виїхати з України. Побувавши раніше в Польщі, зокрема в Варшаві, спілкуючись з поляками, виявилося, що тут більше цінується мистецтво, зокрема музика. І дуже в короткому часі я знайшов роботу, маю учнів. В основному я вчу дітей гри на фортепіано, також на гітарі. І крім того, в музичній школі працюю. Теж як вчитель музики. Протягом року граю на трубі, і це нове для мене. Нова пристрасть, новий виклик. Взагалі, дуже моє життя пов'язане з музикою, з дітьми. От музика і діти, і це мені дає багато радості, щастя. Обожнюю дітей. Те, що я вмію, мій талант, мій досвід, тут є потрібні. Почуваюсь тут, як вдома. Люди приємні. Мені подобається те, що тут все позитивно, всі щасливі. Я, мої учні, супер. Серйозна думка.